Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що вночі 5 квітня росіяни завдали черговий повітряний удар по Україні із застосуванням дронів камікадзе та балістичних ракет. Однією з цілей цього удару стала Одеська область. Також масований удар українських дронів прийшовся на кілька російських авіабаз, з яких злітає тактична і навіть стратегічна авіація країни-агресора. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш канал, дивимося до кінця та не забуваємо підтримувати нас тим чи іншим чином. Отже, вночі 5 квітня росіяни здійснили повітряний удар дронами камікадзе, однією з цілей якого стала Одеська область. І одночасно під масованим ударом опинилися важливі російські авіабази. Вночі 5 квітня противник атакував двома зенітними керованими ракетами типу С-300 – та трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», які запускалися з Білгородської області Росії. Також росіяни запустили 13 ударних безпілотників типу «Шахет» з району Миса Чауда у окупованому Криму. Безпілотники типу «Шахет» з тимчасово окупованого Криму заходили як через окуповану частину лівобережної Херсонської області, так і з акваторії Чорного моря. І загалом всі 13 цих дронів були збиті у південній операційній зоні, тобто у Одеській, Запорізькій і Дніпропетровській областях. Перша хвиля цієї атаки була спрямована на Запорізьку і Дніпропетровську області. Протягом понад 2-годинної бойової роботи система протиповітряної оборони збила там 9 цих безпілотників – 2 у Дніпропетровській області та 7 у Запорізькій. Ворог знову прокладає маршрути своїх ударних дронів через житлові квартали наших українських мирних міст, мирних населених пунктів, і внаслідок чого уламки збитих дронів спричиняють пошкодження приватних будинків та господарчих споруд у Запорізькому районі, неподалік від міста Запоріжжя. Ніхто не постраждав. Потім у наступній хвилі ворог дуже активно, стрімко атакував Одеську область, спрямувавши удар на енергетичну інфраструктуру. Повітряна тривога в Одесі та в Одеській області була приблизно з половини четвертої ночі до половини п'ятої, тобто одну годину. За півгодини бойової роботи протиповітряної оборони всі 4 дрони, які були спрямовані на Одеську область, вони були збиті. І тепер про те, що відбувалося вже на Росії. Був зафіксований наймасовіший наліт безпілотників, який відчула на собі сьогодні вночі держава-агресор Росія. За даними Міністерства нападу Російської Федерації, було загалом помічено 53 безпілотники, які вони називають перехопленими. Як заявляється, 44 з цих 53 були зафіксовані над Ростовською областю, по одному, відповідно, над Саратовською, Курською і Білгородською, і ще 6 над Краснодарським краєм. Кадри того, що росіяни називають перехопленням, публікують російські пабліки у соцмережах та у Телеграмі. У Ростовській області за цими повідомленнями удар було завдано по аеродрому у містечку чи селищі Морозівськ. Влада регіону цього поки що не підтверджувала. Але було повідомлено також про приліт по електропідстанції і, відповідно, про відключення світла внаслідок цього. І, до речі, саме на цьому аеродромі у Морозівську базуються російські тактичні бомбардувальники Су-34, які скидають ті ж самі кориговані авіабомби та запускають ракети, наприклад, типу Х-59 на українські позиції та на українські міста на сході. На Саратовській області пишуть про вибухи в районі міста Енгельс. Це там, де знаходиться база стратегічних бомбардувальників Ту-95. Місцева влада каже, що влучень немає. Але ми знаємо, що коли місцева влада Росії щось каже, то цьому вірити зазвичай не можна. Також влада РФ підтвердила атаку на місто Єйськ у Краснодарському краї. Зазначимо, що у цьому місті на березі Азовського моря також розташований
військовий аеродром, з якого злітають тактична авіація, яка діє над Азовським морем та окупованою частиною Запорізької області, і теж запускають крилаті ракети та кориговані авіабомби. Тобто, загалом ця атака на російські авіабази мала на меті саме ці авіабази, саме військові аеродроми, на яких базується як тактична, так і стратегічна авіація. І цим було поставлено задачу одночасно і зменшити тиск російської авіації на Україну, і показати росіянам, що те, що вони розпочали, прийшло тепер і до них. Що посієш, те й пожнеш. І на завершення просто скажемо кілька цифр про те, скільки зараз на Росії залишається боєздатної авіації. За даними української розвідки, за даними Головного управління розвідки Міноборони, росіяни зараз можуть оперувати трохи більше як 100 літаками тактичної авіації Су-34, це бомбардувальники, трохи більше як сотнею багатоцільовими винищувачами Су-35. До цього слід ще додати буквально там півтора десятки стратегічних бомбардувальників Ту-95 і декілька літаків Ту-22. Стратегічні бомбардувальники Ту-160, які є головними носіями саме стратегічної авіаційної ядерної зброї, росіяни не застосовують. І ще є певна кількість більш застарілих літаків Су-27, це винищувачі Су-25. Це штурмовики розвідувальних літаків, а також морських винищувачів багатоцільових типу Су-30, а також різноманітних патрульних та транспортних літаків і вертольотів. Але головна ударна сила тактичної авіації – це приблизно 200 літаків Су-34 і Су-35. Ось така фігня малята. Зараз ми будемо далі стежити, що там відбувається з російською авіацією та загалом з повітряними ударами. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!